Вітаю вас, шановні телеглядачі, у прямому ефірі програма «Тема». Сьогодні у нас на порядку денному одне питання – газове. Будемо розбиратися із лічильниками – загальнобудинковими, індивідуальними. Що, хто і кому повинен поставити, за що платити, які в кого перед ким є в зв'язку з цим зобов'язання. Сьогодні у нас у студії фахівці, які дадуть, сподіваюся, вичерпні роз'яснення на усі мої питання і ваші, шановні телеглядачі. Отже, знайомимось. Віталій Рейда, директор комерційний ПАТ «Хмельницькгаз». Вітаємо вас. І Олександр Лоб, директор технічний ПАТ «Хмельницькгаз». Здравствуйте. Доброго дня. Ну, давайте розпочнемо з того, що розпочалася ця акція. Практично це сталося рік тому, коли активно почали встановлювати у багатоповерхових будинках, де використовується газ лише для приготування їжі, от такі загальнобудинкові лічильники. З чим було пов'язано, що це було за розпорядження, і як все це почалося, і як це виглядало спочатку, як, в яких обсягах, кому це має встановлюватися і чому? Прошу. Ну, я вам скажу, що на початку 2016 року державою було прийнято рішення в особі національного регулятора, це Національна комісія регулювання енергетики, виділення коштів в структурі тарифу газорозподільним підприємствам для встановлення загальнобудинкових лічильників, повторюсь, іменно загальнобудинкових лічильників, категорії, які споживають газ на одну плиту. Значить, в тому числі під виділення цих коштів попало наше товариство ПАТ «Хмельницькгаз». В цьому році в інвестиційній програмі нам було виділено 15 мільйонів гривень для того, щоб ми придбали, закупили матеріали і встановили ці лічильники згідно розроблених графіків споживачам багатоповерхівок, які використовують іменно газ на приготування їжі. Значить, на сьогоднішній день ми вже придбали практично весь перелік цих лічильників, розробили графіки, і на сьогоднішній день ми вже встановили 169 лічильників іменно цієї категорії. Але на сьогоднішній день є певні проблеми в частині того, що наші мешканці, не всі, хочуть встановлювати іменно загальнобудинкові лічильники, силаючись на те, що не хочуть платити за тих людей, які проживають в їхньому будинку. Що вони під тим розуміють? Розуміють вони під тим, що в деяких квартирах проживають люди, які зареєстровані в одній особі, в певній квартирі, а проживають їх набагато більше – 2, 3, 4 особи. Тобто стоїть питання в тому, що вони рахують про те, що вони мають платити за тих людей, які не прописані, і відповідно, згідно розрахунків за споживання, а ми, збираємо розрахунки виключно з тих людей, які там зареєстровані. Стоїть питання в тому, що так, є проблема, але є в тому відношенні і вихід з даної ситуації. Тому є така пропозиція, ми звертаємо до наших людей, щоб вони організували ініціативну групу, яка повинна зробити, будемо так говорити, інвентаризацію даних мешканців квартир, скільки проживають в кожному помешканні, зареєстрували і затвердили цей перелік в балансоутримувача, це є ЖЕКи, ОСББ. І цей перелік подали нам якби в ПАТ «Хмельницькгаз» для того, щоб ми зробили певні зміни в базі даних і зареєстрували кількість проживаючих згідно тої інформації, що розробить ініціативна група. Після цього ми будемо якби на підставі цих змін проводити планомірне і рівномірне рознесення всіх показників загальнобудинкових лічильників на кожного мешканця. Я розумію, що є на сьогоднішній день проблеми, і наші люди не хочуть допускати нас з тою проблемою, що я її назвав. Але якщо ми зробимо такий розподіл, це зніміть оцю напругу, яка є між людьми, які проживають в цьому будинку, які зареєстровані, і ті, які там не проживають. Тобто пропорція рівномірності рознесення фактичного споживання газу по загальнобудинкових лічильників дасть можливість зняти цю напругу. Значить, я хочу довести до того, що ПАТ «Хмельницькгаз» не має наміру, сперечатись і йти проти людей, спротив людей для того, щоб вони не хотіли ставити лічильники. Ми не хочемо знайти порозуміння з нашими споживачами. Ми зустрічаємося, роз'яснюємо, розказуємо, на підставі чого і як ми проводимо певні види робіт по встановленню цих лічильників. І ПАТ «Хмельницькгаз» хоче завжди з розумінням віднести до нашого споживача, щоб цю роботу провести з розумінням, відношенням, тому що дана напруга не приведе до вирішення питання. Вона тільки спричинить велику напругу і питання не вирішиться. Але ми розуміємо, що це є програма і стоїть задача перед нами державою, щоб ці лічильники були встановлені. І ми від цього не відійдемо.
Тому ми змушені будемо відпрацьовувати всі нужні потрібні моменти з нашими споживачами, щоб вони нас зрозуміли, віднесли до цього зрозуміння і надали можливість нам провести роботи по встановленню цих лічильників. От. Ну, я вам скажу так, що ці роботи вже проводяться не один день, ці роботи почалися з початку року. І вже цифра 169 лічильників, які ми встановили, говорить про те, що більшість людей нашої міста Хмельницької області розуміють дану ситуацію і не мають супротиву і дають дозвіл на виконання тих чи інших робіт. Тому що є закон України про комерційний облік, який говорить про те, що ми повинні забезпечити всіх наших споживачів різних категорій споживання газу 100% приладом обліку газу. І є відповідні терміни. Є терміни плита, опалювальний прилад до 1.12 було. Є плита, колонка до 1.16. Залишилась категорія одна плита. До 1.1.18 року ми повинні встановити 100%. Але ж ми розуміємо ту ситуацію, що не можна зразу в один день всім споживачам встановити ці лічильники. Тому є певна процедура, є певний період часу, і де розробляються графіки, повідомляється наших споживачів, відповідно, який день, коли приїдуть наші працівники і будуть виконувати ці роботи. Є моменти були такі, що ми зустрічались напередодні з людьми, вели роз'яснювальну роботу, спілкувались, люди жалілися, писали відмови і так далі, але знаходили відповідне розуміння і вони давали дозвіл, і ці роботи ми проводимо по сьогоднішній день. Але ви зрозумієте, термін проходить, закінчується 2016, залишається один єдиний рік, а кількість лічильників залишається великою. Тому ми продовжуємо ці роботи і звертаємося до наших споживачів, щоб вони з розумінням віднеслися. Ми завжди готові на спілкування, ми завжди готові до зустрічей. І є проблема, будь ласка, звертайтеся, дзвоніть, будемо зустрічатися, будемо спілкуватися і давати роз'яснення. Але є прохання до наших споживачів з розумінням віднестися, надати дозвіл, щоб ми якби змогли в найкоротший термін ці роботи провести і виконати ту програму, яка в нас на сьогоднішній день є. Ну от, власне, дійсно, питань багато, зокрема у тих людей, які от з тим стикаються, не мають досвіду. Давайте сьогодні спробуємо дати якісь такі докладні роз'яснення з найбільш таких питань, що найбільш часто ставлять. І, можливо, тоді людям буде легше прийняти рішення і легше вести з вами діалог, а вам з людьми. Ну, власне, хотілося б все ж таки розпочати з грошей. От за чий кошт, ви вже сказали, ставляться лічильники, але які ще джерела фінансування можуть бути залучені? І наскільки фінансово можливо це зробити? Тому що я хочу повернутися до того моменту, коли обіцяли усім індивідуальні лічильники. Виявилося, що просто грошей не вистачить в бюджеті, щоб дійсно їх поставити. Часи змінилися, змінилися ціни. І от ми просто стали, зустрілися обличчям з цією ситуацією, коли грошей на всіх, на індивідуальні лічильники в державі немає. Зараз нам пропонують поставити загальнобудинкові. Чи витримає фінансова система країни от таку програму? І які ще джерела фінансування ви плануєте залучити для того, щоб все спрацювало? От в оптимальному варіанті. Можна я прокоментую ваше питання, враховуючи те, що практично всім таким підприємствам, як ми, вже виділені ці кошти, тобто вони були передбачені в тарифі і в принципі, якщо рахувати кількість коштів необхідних для встановлення загальнобудинкових лічильників в межах України, ця цифра там варіюється десь порядка там мільярд, півтора мільярда гривень. Тобто для того, щоб встановити індивідуальні лічильники в межах України, це 5-6 мільярдів. Тобто різниця там в 5-6 дорожча, як виходить для держави, а ми всі повинні розуміти, що в державі кошти – це ті самі наші кошти. Тобто вони ні звідки не беруться. Тобто ми з вами заплатимо, скажімо, своїх кишень, тих самих податків набагато більше, ніж якщо будемо ставити індивідуальні лічильники. Крім того, для того, щоб встановити індивідуальні лічильники, врахуйте, що тільки в Хмельницькій області таких споживачів з плитою, з одною плитою порядка 40 тисяч. Тобто фізично встановити цей процес може затягнутися до 10 років. Тоді, якщо встановити загальнобудинкові лічильники, це можна виконати на протязі одного року, і це буде коштувати в 5-6 разів дешевше.
То цілком реальна програма. Цілком реальна, і реально є фінансування, і реально його виконати. І при цьому всі споживачі будуть забезпечені обліком природного газу. І ми вже маємо перший телефонний дзвінок і готові його прийняти. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго дня. Мене цікавить таке питання. І я ніколи не чую, коли розбиваються, коли катаються у цих прибудинкових загальних лічильників відповіді. Люди, які встановили для лічильників себе в квартирах, вони так само будуть розплювати всі ці борги за газ по дому? Дякую. Можна я прокоментую питання? Питання досить таке болюче. В нас є, були такі випадки, відверто говорю, коли ми приїжджали ставити на будинок загальнобудинковий лічильник, і, як правило, був супротив тільки від тих людей, в кого є індивідуальні лічильники. Взагалі, якщо дивитися на закони України, на нормативні документи, ті люди, які мають індивідуальні лічильники, вони як по них сплачували, так і будуть в подальшому сплачувати. Загальнобудинковий лічильник буде стосуватися тільки тих споживачів будинку, в яких відсутній лічильник. Тобто жодним чином не будуть якось погіршені умови тих споживачів, які мають лічильники. Тобто, якщо ви маєте лічильник, ви по ньому як сплачували, так і подальше і сплачуйте. Вас загальнобудинковий лічильник не стосується. І якщо на будинок поставили загальнобудинковий, і хтось от вирішив перейти отак на індивідуальний, окремо сам, має право це зробити вже після того, як було поставлено загальнобудинковий лічильник? Має повне право. Тобто після того, якщо встановився загальнобудинковий лічильник, і споживачу по якихось умовах не влаштовує його нарахування, ну, різні бувають випадки, він має повне право встановити собі індивідуальний лічильник, але це на сьогоднішній день можна зробити тільки або за свої кошти, або, бо ми так і не договорили, от питання зразу відповів, або на сьогоднішній день управління соціального захисту малозабезпеченим верствам виділяє кошти на встановлення індивідуальних лічильників. Тобто встановлення лічильників може проводитися як за кошти газорозподільних підприємств, такі як ПАТ «Хмельницьгаз», за кошти самих споживачів можуть здійснюватися, а також за кошти місцевих бюджетів. Тобто є іще пільгові програми встановлення індивідуальних лічильників для певної категорії населення. Так, так. І про це можна дізнатися в департаменті соціального захисту. Захисту. Да, вони виділяють певні суми коштів, але в основному це стосується малозабезпечених пільговиків, там, таких верств населення, які дійсно цього потребують. В зв'язку з процесами децентралізації, які сьогодні проходять в Україні, і збільшення місцевих бюджетів, чи не обговорюється питання, принаймні на початках, от збільшити, розширити можливості за рахунок місцевих бюджетів встановлення індивідуальних лічильників більш широким верствам населення, окрім уже визначених пільгових категорій? Чи ведуться якісь перемовини? Ну, на сьогоднішній день, крайній мірі, я ніде не бачив цього, і ні в пресі, ні в засобах масової інформації не було такого. Можливо, щось і зміниться, скажімо так, можливо, 16-й рік ми проживемо, в 17-му будуть якісь певні зміни. Ну, для прикладу, щоб розуміли наші споживачі, що більше 10 років назад ми ПАТ «Хмельницьгаз» загальнобудинкові лічильники встановили на плиту колонку. Тобто 10 років назад в нас стояло порядка 130 загальнобудинкових лічильників. Це практично були всі будинки хрущовки, так як ми їх називаємо, де тільки встановлена плита газова і проточний водонагрівач. Тобто там вже стояли загальнобудинкові лічильники і взагалі ніяких питань не було. На протязі цих 10 років, як виділялися кошти і державою, виділялися кошти ПАТ «Хмельницьгаз», і люди самі за свої кошти там встановлювали індивідуальні лічильники. На сьогоднішній день вся ця категорія споживачів вже забезпечена індивідуальними лічильниками. І ми маємо наступний телефонний дзвіночок. Просимо, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ми слухаємо вас, говоріть. Скажіть, будь ласка, я от інвалід війни. Якщо я куплю лічильник свої гроші, ви мені встановите його безплатно? Дякуємо. Тобто, чи займається встановленням
лічильників індивідуальних ваше підприємство і саме пільговикам? Ну, хочу відповісти на це запитання в такому, як би казав, ракурсі, що ПАТ «Хмельнізас» на сьогоднішній день не виконує роботи по встановленню загальнобудинкових лічильників, тому що ми виконуємо роботи виключно загальнобудинкові лічильники, а ці види робіт виконує спеціалізовані підприємства, які мають відповідні дозволи в управлінні Держпраці у Хмельницькій області, от, мають на це відповідні документи, і вони при зверненні для встановлення цих лічильників ці роботи будуть виконані, але будуть виконані виключно за кошти наших споживачів. Тобто тут питання стоїть в тому, або буде якийсь інвестор, який може допомогти, то, що ви сказали раніше, встановити ці лічильники, або ці кошти будуть встановлені виключно за кошти самих заявників. Тобто такої можливості в нас на сьогоднішній день і такої пільги в нас немає для того, щоб ми виконували, як би казати, роботи по безкоштовно. Дякую. Маємо наступний дзвіночок. Слухаємо, будь ласка, говоріть. Алло. Чуємо вас, говоріть. Скажіть, будь ласка, а це я запитання, на якій основі от дом відказався від загального лічильника, на якому основанні підвищили двойні тарифи, зробили? Для чого? Що люди більше газу почали споживати? Чи що? Як в мене тільки одна плита 212 гривень в місяць. За що? Це що, круглосуточно треба, щоб 4 конфорки горіли? І то я не випалю настільки. Як це так? Це що, якась постанова була? Чи наказ? Чи що було? Дякуємо. Я відповів на це запитання. Є в нас кодекс газорозподільних мереж, який затверджений постановою НКРЕ, національним регулятором, яким чітко передбачено, що якщо оператор газорозподільних мереж, в даному випадку це ПАТ «Хмельницьгаз», проводить роботи по встановленню засобів обліку природного газу, споживач не може відмовитися від такого приладу обліку. Тобто, якщо ми встановлюємо загальнобудинковий лічильник і нам не дають можливості провести ці роботи, встановити цей лічильник, ми маємо повне право або перевести цих споживачів на граничні норми згідно кодексу. Тобто, якщо на сьогоднішній день норма в нас складає 4,4 куба, звичайно, а якщо є порушення з боку споживачів в частині недопуску до встановлення лічильника, ми переводимо таких споживачів на граничну норму 9,8 куба. Тобто це ми діємо в рамках, в правовому полі, який є на сьогоднішній день. Якщо споживачі нам нададуть можливість все одно після того, як вони відмовилися, але нададуть можливість встановити загальнобудинковий лічильник, ми ці норми знімаємо, і всі розрахунки з даними споживачами будуть проводитися виключно по загальнобудинковому лічильнику. Тобто, якщо мешканці будинку таке побачили, що не варто було відмовлятися і хочуть таке поставити загальнобудинкове, вони можуть просто прийняти це рішення, написати якусь заяву, звернутися до вас? Можуть і на наші контактні телефони зателефонувати, чи прийти на прийом, як споживачу буде краще це зробити. Тобто не обов'язково там писати якусь заяву чи ще щось. Просто будь-яким чином нас повідомити, що вони надають допуск, і ми можемо встановити загальнобудинковий лічильник. Тобто я скажімо так, перше, для того, щоб говорити про загальнобудинковий лічильник, чи це погано, чи це добре, його необхідно встановити, і потім споживач може прийняти собі рішення. А взагалі, з вашого досвіду, що вже відомо? От ці будинки, мешканці тих будинків, де було встановлено лічильник, рахунки почали отримувати серйозно більші чи менші, чи такі самі після встановлення загальнобудинкового? Якщо дивитися по місту Хмельницькому, в нас є досвід, що, наприклад, ми аналізували там травень, червень, от вересень ми вже проаналізували, у нас був звітний місяць. І, як правило, у нас рахунки споживачі отримували ті, що з загальнобудинковим лічильником, трішечки менше, не набагато, там 5-7%, але менше. Я, спілкуючись з колегами сусідніх областей, в деяких будинків виходила економія до 25% менше було по загальнобудинковому лічильнику, чим по нормах.
Тобто, на мою думку, споживачові потрібно спочатку попробувати, і якщо його, наприклад, не буде по якихось причинах влаштовувати загальнобудинковий лічильник, він може в такому випадку встановити собі індивідуальний лічильник, якщо він порахує, що це буде для нього економічно доцільно. Може його буде влаштовувати витрата газу по загальнобудинковому лічильнику. Може. А ми маємо ще один телефонний дзвіночок і готові відповісти. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Я говорю. Так, прошу. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. Ви знаєте, отак от слухаю, і прямо хочеться дочерити або всиновити цей Хмельницький газ. На 1200 пенсії, і ви заганяєте нас в глухий кут. Хочемо, не хочемо, не бичом та катанням. Хлопці, а не багато вам? Всього доброго. Дякуємо. Ну, хочемо сказати, дати відповідь на це запитання, тому що, як би не було, але ПАТ «Хмельницькгаз» не має бажання, як би казати, виконувати іменно цю місію в частині встановлення загальнобудинкових лічильників за своєю прихотю. У нас є програма, яка затверджена державою, і виділені на це кошти, і ми в ці роботи повинні виконати. Ми розуміємо проблему на сьогоднішній день із пенсіями і так далі, але є ситуація. Тому проблемні моменти, коли є в наших споживачів, ну, мала пенсія або якісь маленькі фінансові достатки, ну, є звернення на управління праці соцзахисту населення. Можна звернутися на територіальні громади або міські ради з проханням надати якусь допомогу, щоб це питання вирішити і виділити кошти, щоб цій людині встановили якби лічильник там індивідуального характеру і за кошти громади, допустим. Це питання, я думаю, буде вирішуватися. Тому велика, в нас в цьому році виділені кошти виключно на встановлення загальнобудинкових лічильників. Це не наша прихоть, це прихоть якби держави для того, щоб забезпечити 100% і в той термін, який вказаний в законі. До речі, встановлення загальнобудинкового лічильнику ніяк не обмежує право малозабезпеченої людини на субсидію? Жодним чином не обмежує. Ну, перше, як хотів би звернути увагу, наші споживачі, скажімо так, якщо не можуть сплачувати за комунальні послуги, не обов'язково це за газ, можливо, це і за тепло, вони на сьогоднішній день досить таки спрощена система надання субсидій. Щоб споживачі розуміли, що 60% споживачів ПАТ «Хмельницькгаз» – це порядка 240 тисяч в Хмельницькій області, вони в минулому році отримували субсидію. На сьогоднішній день їх буде нараховуватись десь порядка 260 таких споживачів, які отримують субсидію. Тобто, якщо ви не можете сплачувати за комунальні послуги своєї малої пенсії, ви можете завжди оформити субсидію. Тобто держава на сьогоднішній день йде на будь-які поступки, щоб людина все-таки отримала субсидію, і в тому випадку держава буде за людину сплачувати за комунальні послуги. Чому споживачі відмовляються від отримання субсидій? Тому що от ми виїжджаєш на будинок при встановленні лічильника, люди кажуть, що не можуть сплачувати комунальні послуги, а в той же час не хочуть по якихось причинах оформити собі субсидію. І у нас наразі є черговий телефонний дзвіночок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, запитуйте. Алло. Чуємо. Алло. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, от ви кажете за той газ. Дивіться, от до чого? З нас знімали за подогрів води знімали, так? Ну є же такі, в мене, наприклад, подогрів води. В мене стиральна машина воду подогріває. Електрочайник, я ніколи води не подогріваю. А з мене знімали гроші за подогрів. На якому основанні? Ну, на якому основанні? Це в яких випадках? Ідіть провірте, що в мене це от. Що я маю платити за подогрів? А ми, перепрошую. Ми всі знаємо. Значить, треба виділити чоловіка. Якщо я прийду, напишу заяву, що прийшов, подивився, що в мене от подогрів, що я не підігріваю. Я не поставила на газ воду і електрочайник без рішення. Я плачу ще за світ, я плачу. Я прокоментую зараз. Ну, скажіть мені, як це виходить?
Дякуємо. Це в яких випадках? Це при централізованому гарячому водопостачанні відключення йде? Передбачено наступним чином. Якщо у вас є плита і є гаряче водопостачання, і гаряче водопостачання вам подається без графіка, тобто нічний час ми не враховуємо, тобто, наприклад, з 7-ї години там, до 24-ї вам подається гаряче водопостачання, ваша норма складає 4,4 кубічних метра на одну людину в місяць. Якщо у вас взагалі відсутнє гаряче водопостачання цілий місяць, то в даному випадку норма складає 7,1 куба на одну людину в місяць. Тобто в залежності від того, чи є графік подачі води, чи є якісь перебої, в даному випадку споживачу робиться перерахунок. До нарахування, да. Тобто людина сплачує 4,4 обов'язково, і в залежності від того, який графік подачі гарячої води, робиться розрахунок до 7,1, це в тому випадку, коли взагалі відсутнє гаряче водопостачання цілий місяць. А якщо є загальнобудинковий лічильник на газ, от такі перебої з централізованим гарячим водопостачанням будуть впливати на розрахунки? Жодним чином не будуть. Всі розрахунки будуть йти виключно по загальнобудинковому лічильнику. Скільки лічильник порахував, стільки от буде розділено між споживачами природного газу. Дякую. Тобто в даному випадку про ніякі перерахунки мова не може йти. І маємо наступне запитання від наших телеглядачів. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло, говоріть, будь ласка. Алло, це ви до мене? Так, до вас. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Таке в мене питання. Ми відказалися від загальнобудинкового лічильника, тому що ми вважаємо, що це уравнівка. Хто живе один, я, наприклад, живу одна, в мене приписані джути, а будуть брати, а хто плаче рандів по селу? А будуть ще так ділити на всіх, це не тепло квадратний метр, що там так. Зрозуміло. Дякую. Це, мабуть, найбільш часто запитують, що якщо хтось живе один, двоє, розуміють, скільки вони витрачають газу в своїх межах за своїми потребами, а десь квартиранти їх значно більше, ніж прописано в квартирі, в когось гості великі, в когось взагалі нелімітовані витрати, а хтось виїхав на місяць до родичів. От як враховуються такі ситуації? Ну, це той момент, що я говорив раніше, коли є такі проблемні питання, і, як би казати, людина не хоче платити за сусідів. Ну, в даній ситуації, як я вже раніше сказав, ну, є такий момент, якби створити, опять же, ініціативну групу, яка би відпрацювала по цілому будинку, тому що люди проживають там не один рік, і знають, кожен знає свого сусіда, і кожен знає, скільки там людей проживає. Створити реальний такий перелік людей, перелік квартир з вказівкою чисто тих людей, які там проживають. Не зареєстровані, а проживають. Тому що жіночка сказала, що вона прописана одна, там, верніше, прописана з дітьми, а проживає одна. В іншій квартирі це проходить наоборот. Прописана одна людина, і вона не хоче за них платити. Тобто зробити такий реєстр, затвердити цей реєстр, підписати його в балансоутримувача і принести нам. Ми зробимо розподіл чисто по тих мешканцях будинків, які там проживають. Не прописаних, не відсутніх, а по тих, які реально проживають. І тоді плата буде розноситись пропорційно від залежності від проживаючих, і не буде нікому обідно, що він заплатив більше, хтось менше. А пропорція буде однакова. То, що Віталій Володимирович сказав раніше по загальнобудинкові лічильники, де встановлена плита колонка, такий момент вже раніше був, коли люди споживали, там відповідно більше споживання йшло, але пристановлені лічильники, вони стабілізувалися, кожен відрегулював своє споживання, і ніколи таких проблем не було, що хтось платив за кого. Тобто люди спрацювали, зробили такий реєстр, записали тих людей, які реально проживають, і питань в них не було ніяких, ні до оплати, ні до споживання. Тобто ситуація порівнялась. В даній ситуації треба зробити таку роботу, і теж питань не буде. А якщо людина одна раптом має кудись виїхати на місяць, другий, от вона індивідуально з вами може це вирішити питання? Вона може звернутися в ПАТ «Хмельнізас», написати, там у нас по вулиці Свободи є це центр обслуговування клієнтів, написати заяву, що вона на такий-то термін виїжджає в відпустку, чи виїжджає десь там відпочити. Пишеться заява, приходить наш працівник, опломбує її газовий прилад на той період часу, наскільки вона від'їжджає, і всі питання відносно нарахування знімаються. Тобто вона не платить? Вона не платить, приїжджає з відпустки, приходить до нас, пише заяву, приходить працівник, розпломбовує, оформляється документально, заноситься в базу даних, і опять оплата відновлюється. З того моменту починається нарахування і використання газу. Так, так, так.
Дякую, ми маємо наступний дзвіночок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Я хотів би спросити у вас, наскільки законно постановлення НКРЕ по сравнению с законом Украины, который приняла Верховная Рада. И если можно, назовите, пожалуйста, номер постановления НКРЕ. Дякуємо. Якщо, скажімо так, є чіткі роз'яснення, якщо ми ці роз'яснення публікуємо в себе на сайті, ну, ті люди, які мають доступ до інтернету, можуть їх і почитати. В законі України про забезпечення комерційного обліку чітко вказано, що всі споживачі мають бути забезпечені обліком природного газу. Але облік природного газу мається в самих постановах НКРЕ і в інших нормативних документах. Передбачений може бути як і індивідуальним лічильником, так і загальнобудинковим лічильником. Тобто в даному випадку ПАТ «Хмельницьгаз» і НКРЕ не порушує жодним чином нормативних документів. Тобто чітко притримуємося, тому що якби ми щось порушували, я думаю, ми вже встановили стільки загальнобудинкових лічильників, якби ми щось порушили, до нас би були б якісь би претензії від компетентних державних органів. На сьогоднішній день їх немає, тобто ми нічого не порушуємо. Якщо по постановах, ну, закон України всі розуміють, а для нас затверджена інвестиційна програма, де передбачено встановлення загальнобудинкових лічильників, по пам'яті 413-ю постановою НКРЕ від березня цього року. А взагалі, як іде процес встановлення загальнобудинкових лічильників по області? Чи є якась відмінність обласного центру від міст обласного значення, райцентрів? Де активніше, де люди легше сприймають, де навпаки більше запитань і більший спротив? Ну, загалом у нас, якщо взяти в масштабах нашої області, ну, супротив більше всього йде в місті Хмельницькому. Якщо взяти, в нас там по області йде і великі міста Кам'янець-Подільський, Староконстантинов, Ізяслав, Волочиськ, то саме більше супротив йде в місті Хмельницькому. В інших районах люди розуміють, там таких проблемних питань немає, і ці роботи виконуються якби згідно запланованих графіків і своєчасно. Тобто люди розуміють дану ситуацію, розуміють всі ці моменти, які на сьогоднішній день, тому що є постанова, є виконання, і ми повинні це виконувати. Тобто питання стоїть чисто по місту Хмельницькому, де от люди, не всі люди, як ми вже говорили, а певна категорія людей, яка от до кінця не хоче зрозуміти дану ситуацію, і от задають питання і дають супротив відносно того, щоб встановлювати дані лічильники. А більшість людей це розуміє, яка дає вільний доступ, ми і ці роботи виконуємо. Ну, дійсно, буває дуже непросто. І цей діалог між мешканцями будинку і вашою газовою компанією відбувається інколи і на підвищених таких тонах, і важко знайти одразу порозуміння. На такі ситуації часто виїжджають і наші журналісти, і я зараз пропоную переглянути наш відеоматеріал, зняти нашою знімальною групою, побачити, як це буває, ну і далі розбиратися з проблемними питаннями. Степана Бандери 5. У дворі газівники спілкуються з мешканцями 9-поверхівки. Останні проти встановлення загальнобудинкового лічильника на газ. Головний аргумент – доведеться більше платити. Я покупець. Хтось продає товар. Я можу купити один об'єм, хтось може купити більший об'єм. На общебудинковий, що виходить? Колгосп. На щочек це. Хто скільки індивідуально спалив? В одній сім'ї доходи, в мене, наприклад, пенсія 1200, в когось, вибачте, хтось працює, десь трохи більше може заробляти. Я більше заробляти не можу, тому що в мене чоловік-інвалід першої групи після інсульту 11 років лежить, дитина-інвалід першої групи. Я не можу десь заробити більше грошей, розумієте, при цьому моєму бажанні. Газівники розповідають, встановлення лічильника – це вимога закону, і попри політичні
спекуляції на газовій темі керуються лише економічною доцільністю. Приміром, 60% квартир тутешньої багатоповерхівки мають індивідуальні пристрої обліку блакитного палива. Забезпечити решту загальнобудинковим лічильником коштує у 5 разів дешевше, аніж встановити індивідуальні. У разі відмови держава ставить газопостачальну компанію перед вибором або припинити газопостачання таким мешканцям, або нараховувати плату загранично високими нормами. Споживач в даному випадку не може відмовити нам від встановлення цього лічильника. Якщо він відмовляється, згідно кодексу газорозподільних мереж, ми таких споживачів маємо повне право або припинити газопостачання, або перевести на граничні норми, які є прописані в кодексі. В даному випадку, якщо це тільки плита, то норма звичайна для споживачів 4,4 куба, а гранична норма 9,8. Практика застосування загальнобудинкових лічильників на Хмельниччині не нова. 10 років тому газівники встановили такі пристрої на 130 так званих хрущовок. За цей час усі загальні лічильники замінили на індивідуальні. Майже рік тому такий же пристрій запрацював на 5-поверхівці на Львівському шосе 39/1. Тут з усіх абонентів свої лічильники мають лише в 2 квартирах. Коли порівняли показники до і після, вийшла невелика, але економія. По вересню місяцю по цьому будинку вони сплатили на одного зареєстровану особу за 5 метрів кубічних, тобто вони сплатили. Якщо взяти сусідній будинок, такий аналогічний, це Львівське шосе 43/1, нарахування за вересень там склало на одну зареєстровану особу, то 5,3 куба. А ще за цей самий рік ніхто з тутешніх мешканців газівникам не поскаржився. Ніхто нічого не говорив, нічого не жалівся, не знаю. Ну, напевно, що нормально. Встановлення загальнобудинкового лічильника на блакитне паливо не означає, що це назавжди. У будь-який момент споживач має право обладнати своє помешкання індивідуальним пристроєм. І навіть тимчасово припинити газопостачання у разі тривалої відсутності вдома. Якщо встановлений загальнобудинковий лічильник, а людина індивідуального лічильника немає і виїжджає на якийсь певний період за місто чи там лікуватися і так далі, вона може звернутися або на Свободи 22, або сюди на проспект Міру, звернутися з заявою про відключення, тимчасове відключення газопостачання. Що вигідніше, платити за показниками загальнобудинкового лічильника або за так званими граничними нормами, споживачі вирішують для себе самі. Проте із 17 багатоповерхівок, які від початку року перевели на граничні норми, мешканці 2 будинків вже погодилися встановити пристрої обліку газу. Ну, от, власне, в цьому матеріалі ви вже давали роз'яснення в цифрах щодо норм споживання газу для тих мешканців, які не мають лічильників, і як вони зростуть ці норми, якщо будинок відмовиться від загальнобудинкового. От, прошу зараз ще раз нагадати і ще далі поговорити про ці норми, тому що, як от говориться в інформаційних матеріалах щодо загальнобудинкових лічильників, саме їх встановлення дозволить нашій країні нарешті повністю відмовитися від такого поняття, як норми газового споживання, безконтрольно, але лімітно. І, можливо, нарешті вирішити і то питання, що тягнеться ще з травня минулого року. Це норми, які були запроваджені тоді урядом, потім відмінені. І чимало споживачів ще й стали боржниками через ті норми, які змінювалися в зв'язку з певною політичною ситуацією, певними персонами у політиці. І сталася доволі таки прикла ситуація. Так що давайте зараз більш докладно поговоримо про всі норми, які є. На сьогоднішній день, перше, я би хотів, щоб наші споживачі, ті, де ми хочемо поставити загальнобудинковий лічильник, розуміли нас, що переведення на граничні норми – це на сьогоднішній день це наш крайній випадок. Ми не бажаємо переводити споживачів на ці норми, але враховуючи те, що є порушення з боку споживача, де нам не дають можливості встановити лічильник, ми змушені все-таки переводити на ці граничні норми, тому що чітко передбачено, що в разі порушення або переведення на граничні норми, або припинення газопостачання. Ну,
про припинення газопостачання ми взагалі не ставимо, не, не ставимо питання, питання критично. І ми не будемо робити, тому що як ми дивили, є, були сюжети по інших областях, ну до доброго це нічого не доводить, і ми не хочемо настільки конфліктувати з своїми споживачами. Ми все-таки хочемо максимально донести, щоб споживачі віднеслись до нас з розумінням, і ми віднесемося до споживачів з розумінням. Тобто, а враховуючи те, що норми в нас за останніх півтора року настільки мінялися, що і була норма і 6 кубів, тобто була, спочатку була норма 9,8, зменшили норму до 6, зменшили до 3, потім підвищили до 4,4. Ну, до доброго це явно не привело ні до чого, тому що в разі зміни будь-яких цих норм чи прийняття якихось рішень про зміни ці норми, ми зобов'язані їх виконувати. Тому що якщо ми, наприклад, будемо нараховувати за газ по нижчій нормі, чим діюча на сьогоднішній день, перше, основне болюче питання, ми не доплатимо податки. Тобто, а самі розумієте, все-таки в нас країна правова, якщо ми не доплачуємо податки, до нас можуть бути накладені штрафні санкції з боку державних органів. Це основне наше питання таке. Але от всі ті перерахунки, які ми зробили, згідно виконуючи нормативні документи, досить таки болісно зачепили наших споживачів. Тому що вони в один момент там стали боржниками там на 200, на 300, на 400 гривень. Але ми на сьогоднішній день це питання так і відкрите. Було доручення уряду розробити механізми, як правильно перерахувати чи зменшити ці норми, щоб на сьогоднішній день немає таких механізмів. І відповідно, ми провели ці нарахування, але ми споживачів, ще жодного споживача, якому ми нарахували по нормах, які вони вважають завищені, ми не припинили їм газопостачання. Але питання не закрито, тобто питання вони в стадії ще розгляду. Вирішено. Тобто ми зі своєї сторони не ставимо претензій до споживачів, але ми не можемо їм зробити перерахунки, щоб не порушити законодавство. Дякую. Маємо наступний телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Я от так і не зрозумів вас. Ви, извините, либо ви дезінформуєте. Ну, в законі про учет газу, конкретно в 6 статті пункт 1, всі потребителі газу поділені на 3 категорії. И в этой статье ни слова не сказано о том, что вы имеете право устанавливать общедомовые газовые счетчики. Это раз. Второе. В постановлении НКРЕ, которую я прочитал, там конкретно вам запрещено не только увеличивать объемы, за которые вы начисляете, но и запрещено заперекрывать газ. Только что сказал в сюжете, что вы будете газ перекрывать на дом, если люди отказываются выставлять общепотребительские счетчики. Объясните этот момент. И второе. Вот сейчас скажите мне в эфире, где конкретно с вами я могу встретиться один на один и поговорить с точки зрения закона. Насколько законны ваши действия? Ну, перше, для того, щоб, якщо вже більш детально, ну, якщо читати уважно закон, як я вже коментував, там чітко вказано, споживачі мають бути забезпечені обліком природного газу. А облік природного газу, це може бути як і загальнобудинковий, так і індивідуальний. Тобто, якщо даний споживач хоче зустрітися, ми можемо надати будь-які документи. Крім того, в нас є офіційні роз'яснення Національної комісії з регулювання електроенергетики, яка є, скажімо, нашим контролюючим органом, як нам діяти, тобто, де в їхньому роз'ясненні чітко вказано, що ми можемо і припинити газопостачання, і перевести на граничні норми. Також в нас є офіційний лист Мінпаливенерго за підписом Насалика, який також роз'яснює, як ми маємо діяти. Тобто, ми, якщо даний споживач, є можливість даного споживача, він може звернутися в ПАТ «Хмельницьгаз», проспект Миру 41, і
в будь-який час, в робочий час з 8 до 5 години я, наприклад, чи Олександр Михайлович є на місці, ми можемо надати повністю необхідний всей пакет документів, щоб даній людині не було якихось двояких розумінь, щоб ми, скажімо, підтвердили, що ми дійсно діємо в рамках закону. Дай телефон, хай запишу. Щоб... якщо попередньо або даний споживач може чи зателефонувати в прийомну 71-22-20, уточнити, чи я є на місці, чи на який час ми можемо домовитися про зустріч. І раз от пролунало таке певне нерозуміння, непорозуміння склалося щодо з відключенням газу, прошу ще раз наголосити. Жодним чином ми на сьогоднішній день не готові припиняти газопостачання. Бо максимально, що це ми можемо чи робимо, це тільки переводимо на граничні норми. Ми не хочемо доводити, скажімо, будинки до відключення. Про відключення ми вже будемо говорити, скажімо, в кінці чи на початку 2018 року, коли вже, скажімо, терміни в законі будуть повністю вичерпані. По даному випадку я так хочу ще підтвердити, що ПАТ «Хмельницьгаз», він завжди шукає діалог з нашим споживачем, йде на зустріч їм і завжди хоче з розумінням розказати дану ситуацію, що пов'язана з встановленням загальнобудинкових лічильників, щоб людина зрозуміла, споживач, що це не так все страшно, що це поверхнево так би воно є, але виконати всі ці наші розмови, що ми вели сьогодні, щоб організувати групи, дати нам списки, переведемо в програмі повністю на ті кількість людей, які проживають, і дана ситуація порівняється. Не буде нічого тут страшного. Потім, коли людина зрозуміє це, вона зрозуміє, що вона були певні кроки якимись неправильними. Тобто Хмельницьгаз завжди йде на зустріч, з розумінням шукає діалог і просить всіх мешканців з розумінням віднестися. І все-таки найближчий термін надати дозвіл для того, щоб ми могли зробити ці роботи по встановленню загальнобудинкових лічильників. Є проблемні питання, є якісь незрозумілі питання. Дзвоніть по тому телефону, що сказав Віталій Володимирович. Дзвоніть по телефону 104, якщо необхідно. В центр обслуговування клієнтів телефони також є. Для того, щоб записатися, призначити час зустрічі, коли прийдуть люди, щоб ми могли сісти, поговорити, розказати, щоб не було ніяких питань більше в тому напрямку. І людина зрозуміла, яка і погодилась на ці умови, що ми їй говоримо. Звичайно, найпростіше зрозуміти і переконатися в ситуації можна буде з отриманням платіжок після встановлення. Але треба тоді встановити, а потім вже це побачити, щоб дійсно порівняти не на словах, а реально ситуацію. А ми ще маємо один телефонний дзвінок і можемо його прийняти. Прошу, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. Я дзвоню з вулиці Івана Франка. Неділю тому з вашого об'єднання приїжджали люди для встановлення лічильника на наш будинок. Про це ніхто майже не знав. Чому ви напередодні не повідомили, що ми завтра виїжджаємо до вашого будинку, просимо всіх проживаючих вийти, і щоб це питання врегулювати. Дякую. У нас 7 під'їздів в будинку. По даному запитанню даємо відповідь таку, що ні один лічильник загальнобудинковий, ні один будинок, де планується встановлення загальнобудинкового лічильника, не проводиться без повідомлення. На кожному під'їзді розвішуються об'яви з датою встановлення лічильнику і з якої години ми будемо починати виконання цих робіт. Тобто ці роботи ми погоджуємо з органами місцевого самоврядування, з управлінням житлово-комунального господарства і вивішуємо заяви на під'їздах в будинках. Тобто може людина не почитати, не побачити там, але об'яви обов'язково висять. Якщо на той момент, коли ви повісили об'яву і стало зрозуміло, що до будинку їде бригада газівників, люди все ж таки вирішують відмовитися. Вони повинні написати заяву чи зателефонувати вам? Коли ми приїжджаємо під будинок, люди мають незадоволення і відмовляють нас цьому, ми ніяких дій не приймаємо. Люди пишуть офіційне письмо звернення на ПАТ «Хмельницьгаз» з підписами про те, що вони відмовляються. Даний лист приходить до нас, ми починаємо працювати, зустрічатися з людьми і обговорювати дане питання.
У нас залишається буквально декілька хвилин для спілкування. Скажіть, будь ласка, як відбувається обслуговування загальнобудинкових лічильників? Як себе показує апаратура? Наскільки якісно, чи не буває збоїв? Переживають люди, які вже встановили, чи не буде він крутити надто багато, надто швидко, тому що побачити його, як от у себе в квартирі індивідуальний, неможливо проконтролювати. Тобто, як відбуваються такі робочі моменти контролю за роботою цих приладів? Ну, дані прилади, вони якби на сьогоднішній день, вони є вже в експлуатації, і не один день. Ми з початку року почали їх встановлювати. Вони приходять перед тим, як ми їх встановлюємо на будинках, проходять, як би казати, періодичну повірку за участю Центру стандартизації метрології у Хмельницькій області на відповідність метрологічним характеристикам. Тобто збоїв в роботі немає. Тому, якщо будуть якісь питання в тому, у нас є служба метрології, яка контролює роботу даних приладів. Вона практично ну, не щоденно, а раз в неділю наглядає за роботою, тому що ці прилади, вони якби дистанційно виведені нам на комп'ютер і можна, не виходячи на місці, слідкувати, як даний прилад працює. Є перебої, немає перебої. Якщо є якісь невідповідності, служба виїжджає на місце, вона проводить роботи по обслуговуванню, в разі необхідності проводить заміну. Ну, на сьогоднішній день збоїв в роботі в нас не відбувалося. Ну, я ще хотів би прокоментувати. Споживач може контролювати. Тобто, наприклад, споживач може спільно, ми в кінці місяця на кожен загальнобудинковий лічильник оформляємо акт, в якому вказуємо показники. Тобто він в будь-який час може проконтролювати і подивитися з використання природного газу по загальнобудинковому лічильнику, аналогічно, як і по теплових лічильниках. Дякую вам за відповіді. Ситуація непроста, але треба розбиратися, треба спілкуватися, треба наочно показувати, як це працює і який від цього ефект усім, в тому числі, найперше, споживачам. Тому що однозначно все йде до того, що всі енергоносії мають бути обліковані. Сьогодні ми говоримо про загальнобудинкові прилади. Така економічна ситуація. Будемо сподіватися, через декілька років, можливо, буде можливість всім встановити індивідуальні. Ну, наразі питання стоїть так, щоб ставити їх і домовлятися, що це дійсно потрібно державі, людям і довести це. Я дякую учасникам нашої програми, дякую всім, хто телефонував. Нагадую, з нами сьогодні спілкувалися Віталій Рейда, директор комерційний ПАТ «Хмельницькгаз», Олександр Лоб, директор технічний ПАТ «Хмельницькгаз». І ми працюємо далі разом, тому що разом будуємо успішну країну. Це була тема. На все добре.